Там не будемо, як ото кажуть, на колінах ставати, але поховати треба. Я ж сама думаю, Господи, та заберіть ви його, та поки ви його тягатимете. А де він тепер хоч? Так ми ж оце приїхали дізнатися, де його захоронили. Усі дзвонять. Володимир Серебродольський – солдат ЗСУ. В листопаді 24-го року під час боїв за Селидове на Донеччині він потрапив в полон до росіян. Торік його тіло повернули в Україну. Але громада, де він виріс і жив, відмовилась поховати чоловіка. Далі ви побачите справжній детектив, як ми по цвинтарях шукали могилу Серебродольського. Десяток установ кидали слухавку, коли чули його ім'я. Нам ледь не розбили камеру. І далі ми розкажемо чому. А ви як думаєте, що могло стати причиною такої поведінки? Добрий день. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, у вас тут є цвинтар? Де син мій погиб ось? Альоша, сержант Назаренко. А тут Оля. Таценко Олександр Іванович. А як тоді відбувалась ця процесія поховання, напевне, Ой. і стріляли з автоматів, зі зброєю? Отам стріляли, отому. Весь район був перший, він же тільки погиб. Був прапором укритий. Ми приїхали до вас в село для того, щоб дізнатися, де захоронений, можливо, знаєте, ваш односельчанин Серебродольський. Пан Юга, любий скаже. Так, а де його врешті захоронили? Він десь тут, на цвинтарі, чи ні? Ні, нема. А де він? Не знаю. Тут сказали, що цьому голові сільсовета або цьому спалим тебе, якщо будеш тут хоронити. Або там десь в кущах. А після чого у вас така реакція виникла, таке ставлення? А те, що він себе по інтернету показав з росіянами. А ви бачили те відео? Да. І не я тільки один, все село бачило. Так мені лежить одно. А той цигарку кури з тим я, просто, Господи, їбав Україну і все. А там уже думаешь, чи докурю я эту сигарету, чи я не докурю. А я за это непонятную какую власть. Не хочу умирать. Просто не хочу. Я еще хочу, хоть мне 55, я хочу хоть пару лет, что мне Бог дал, да? Спокойненько, где-нибудь, тихо, спокойно дожить. Это не Украина. А ви усвідомлювали, що те відео було записане, коли він перебував в полоні? Ну, його росіяни взяли в полон і там все пропустили відбувалося. ж його, він же на тому. В інтернеті все кругом. Це ж росіяни опублікували. Да ні, такого росіяни не опублікують. Улибається, стоїть. В полоні росіяни записали відео зі Серебродольським. Саме цей запис і побачили його односельчани, і саме він став причиною скандалу. До редакції «Слідство.Інфо» звернувся військовий, який був в полоні разом з Володимиром. Він стверджує, слова на камеру полоненим росіяни фактично диктували, а самі записи робили під примусом. І він каже, там зі мною відео зняли. Ну, типу, казали, що казати, щоб я там лишнього не казав, десь що це, щоб там... Типу, вони сказали, що це відео по-любому в Україні побачать, і побачать, що ти живий. З того напрямку, як я зрозумів майже всіх, там поголовно кожного знімали, там ти, кого взяли, всі проходили. Там вже майже у кожного є відеозапис. Його спочатку на позиціях побили, щоб він казав правильно, сказали, не скажеш правильно, ще раз буде. Ми як командування, так і особовий склад 152-ї окремої єгерської бригади цю інформацію, яка оприлюднена в відеоматеріалі, що поширювалося в мережі інтернет за участю нашого солдата Серебродольського Володимира Івановича, ми її розцінюємо як таку, що була надана під фізичним психологічним тиском в умовах перебування у полоні держави-агресора. Тобто тільки так. Нам головне, щоб військовий був неушкоджений. Володимира, так, Серебродольського, матір похована. Вона в 11-му році
померла. А батько? Є якісь в нього родичі? Нема. Він нагуляний. Дружина в нього, діти були? Не було нічого ніколи. Сам. Робив на пилорамі помощником. Він такий веселий був, не такий, що скуплявся все як положено. Більше всього макарони, олію, таке. Він рибу ловив, більше олію то брав. Постійно тільки вихідний і на рибі. А його тут не ховали. Не ховали? Ніхто ж не знав, де його поховали. А де ж її шукати? Сидіть у сільську раду питати. В сільській раді? А так ніхто не знав. Я зрозуміла. Ніхто не знав. Чи він похований, чи ні. Як вас зазвичай хоронять військовослужбовців? З якимись почестями? Конечно, все як положено. Положено. Да. Пішли, Денис. Тут вже давно ніхто не жив. Ми знайшли врешті будинок Володимира Сребродольського, але наразі він в максимально закинутому стані. Ми приходили з товаришем, сюди я його підстригав на цьому. І чисто порядок був в нього. Хоч він і пив, а порядок був. Є фото. Схожий. Тільки на цьому фото йому десь років 8, напевне, а на іншому вже 55, близько того, коли взяли в полон. В колонії в окупованому Торезі на Донеччині, за словами свідка, Сребродольського жорстоко побили. Настільки сильно, що в полоненого почався перитоніт – гостре запалення черевини. Військовий, який перебував із ним в одному бараці, розповідає, всю ніч Сребродольський страждав від сильного болю, але медичну допомогу колаборанти не надавали. Поки він там погано вчив цей гімн, його ще там день там били. І останній раз його побили так, що ну, от попали по животу. На нашому бараку він день пробув. День. Менше 24 годин він пробув у нас на бараку. І все. Там ніч всю я з ним поруч був, йому погано було. Ну, сльози майже йшли. Його побили, і йому ще й не надавали допомогу. Коли ми дзвонили вже на вахту і казали, що так і так, людина, їй погано, треба щось робити. Вони сказали, чекайте ранку, доки швидка у колонії заїхала, швидка прийшла, все. Ну і все. А ви були з ним знайомі? Да. Да. Він 69-го року, я 71-го в школу ходили разом. Але я так зрозуміла, що було дуже багато людей проти, щоб його хоронили тут в селі. І в громаді навіть. Ну, я б не сказала, що дуже багато. Були такі люди, які висловлювали свою таку думку, але в основному схилялися до того, що поховати його як звичайну людину, якщо вже так трапилось. Спочатку його на впізнання там шукали людину, щоб його впізнати, але не було кому це зробити. Я ж сама думаю, Господи, та заберіть ви його, та поки ви його тягатимете. Ну, не так поховаємо, приїде адміністрація, приїдемо там, не будемо, як ото кажуть, на колінах ставати, але поховати треба. Сподіваюсь, тут відкрито. Ага. А тут закрито. Так. Вітаю. Ігор Михайлович? Так. Я цією інформацією володію, що і ви. Але ж ви староста. Ви мали б володіти більшою інформацією, ніж ми. Хіба це не так? Він же житель вашого села. У вас же точно є дані. Ви точно знали про те, що він загинув, що його тіло було повернуто, що він був військовослужбовцем. Я інформацією не володію. А хто володіє цією інформацією? Ну, мені це невідомо. А як вам може бути це невідомо? Він же зареєстрований в вашому селищі, правильно? Він зареєстрований в Карпилівці, я правильно розумію? Село Карпилівка входить в територіальну громаду Срібного, тож ми поїхали туди. Добрий день. Ми б хотіли поспілкуватися з селищною головою, з пані Оленою. А де вона? Всі на суботнику. А де її кабінет? А тут кабінет.
Я не знаю, туди йтися. Туди не підемо. Ні, так я просто постукати хочу. Просто не було. Та давайте їй зателефонуємо. Просто не беремо, зараз і позвонимо, вас заберуть. Понимаєте? А хто мене забере? А хто? Поліція хто? Добре. Ніхто не покладає документи, ніхто є. Ходите тут, вийдіть, ідіть туди. Дивіться, будь ласка, ви звідси Я мене сказав, виганяти вийдіть. не можете. Я не вигоню, покажіть, хто ви є. Що ви робите? Ви розбиваєте камеру. Ви робите, Ви розбиваєте камеру зараз. Понимаєте, не можна ходити. Дозвіл є у вас у державі? Так, от, дивіться. Так покажіть. Дивіться, ми журналісти. Отого, що не тикайте. Знімальна група, журналісти слідства інфо. Ми Ви маємо прийшли, доступ. показали все? Зразу зайшли і показали мені чи ні? Ми А ви нас зайшли. питали, звідки А ви хто? Ми питали, хто ви? Ми вам Добрий сказали, день. що нам потрібна голова села. Ви що зробили? Я вам відповів. Ви, Це записано. Відповідь. ви кинули камеру. Це правильно. Добрий день. Та як ви з журналістами поводитесь? Ви це будете відшкодовувати потім. Ви будете відповідати. Ви нахвально зайшли. Це ж не закрита територія. Слухайте. Можливо, заступники є, з ким ми можемо Ну всі поговорити? на суботниках, нема. Добре, давайте заспокоїмося. Я заступник селищного голови Бондаренко. Перепрошую, можливо, за якесь непорозуміння. Ми тільки що вийшли. Нічого не можу сказати. Всі на сьогоднішній день зараз на суботнику. Яким чином ви шануєте пам'ять військовослужбовців у вас в окрузі, зокрема? У нас прийнята за ініціативою селищного голови програма для підтримки сімей загиблих, тих, що на сьогоднішній день мобілізують, контрактників, ті, що народжують діток. При похованні виділяються кошти, при пораненні виділяються могли б ви кошти. нам це розказати? Усе, оце я дуже коротко, бо чекають. У нас же сьогодні заплановано суботу. Чи це один єдиний такий випадок із паном Володимиром Сребло? Давайте говорити про те, що я вам озвучила. На сьогоднішній день я більш коментарів не даю. Перепрошую. Ми просто хочемо з'ясувати, де все ж таки захоронили. Я не володію цією ситуацією. Знаю, А чи що було поховали. віддано тіло і чи була загалом Ну, я не процесія володію поховання? я не володію цією А ситуацією. хто володіє цією Не знаю, ситуацією? якщо за 45 я знаю, я за Сократовську не володію. Наразі абонент не може відповісти на ваш дзвінок. Не бере слухавку селищна голова. Я продивилася всі таблички захисників, які зазначені в цій алеї, що загинули, обороняючи нашу територію України, або хтось із них був безвісти зниклий. Але прізвище Сребродольського Володимира мені не вдалося віднайти. Тут, здається, є ще одна алея. Так, алея надії, чекаємо, віримо. Можливо, тут є пан Володимир. Немає. Те, що Володимир Сребродольський помер після жорстокого побиття в полоні, зараз розслідують українські правоохоронці. Тіло військовослужбовця повернуто до України 8 квітня 2025 року. Проведено судову медичну експертизу. Розпочато досудове розслідування за фактом жорстокого поводження з українським військовополоненим. Це вже третій цвинтар за сьогодні, на який приїхала наша знімальна група «Слідство інфо». Він знаходиться в Прилуках. І це наша остання надія знайти могилу Володимира Сребродольського. Власне, обійшли ми з оператором доволі велику територію цвинтаря в Прилуках, але, на жаль, ми не віднайшли могили пана Володимира. Після цього ми намагалися з'ясувати головне, де зараз тіло Володимира Сребродольського і чи поховали його взагалі. Редакція «Слідства інфо» почала масово надсилати інформаційні запити до державних установ, телефонувати в місцеві органи влади, морги, ТЦК, але замість відповідей ми дедалі частіше стикались або з мовчанням, або з відмовами говорити. Другий відділ Прилуцького РТЦК та СП. Ну, знайдіть номер адміністрації Срібнянської. Вони ховали, ми не ховали його. Срібнянська РТЦК ховала? Ні, Срібнянська адміністрація, Прилуцький район, Срібнянська селищна рада цим займалася. Тобто Срібнянська селищна рада займалась похованнями Сребродольського Володимира Івановича, я правильно розумію? РТЦК його точно не хоронили. Звертайтесь туди, нададуть вам там всю інформацію. Я до них вже зверталась, вони не надають інформації. Ну, вибачте, я вам теж нічого не можу сказати. Питання, власне, з тим самим питанням, чи був похований Сребродольський Володимир Іванович, і якщо так, де саме відбувалось поховання і коли?
Ні, дорогесенькі, не ж казала, розумієте, цим займається ТЦК і військова частина. До нас тіло не поступало. Всі тіла займається що? Військова частина, ставляє на щит, потім організовуємо, привозимо. Якщо привезли тіло, як би ми його не поховали? Отже, в Срібнянській ОТГ кажуть, що тіло до них не везли і вони не ховали. На кладовищі Срібного ми могилу Серебродольського теж не знайшли. Але тиждень тому у відповідь на наш запит та саме Срібнянська ОТГ за підписом своєї голови сказала, що ритуальні послуги відносно Серебродольського Володимира Івановича були надані в повному обсязі. З головою ОТГ Срібного Оленою Панченко не вдалося зустрітись, і на дзвінки вона не відповідає. Тож ми зателефонували її заступнику Володимиру Шуляку. Його контакт вказаний в цій відповіді на наш запит. На зв'язку. Вітаю, Володимир Павлович. Да, алло, кажіть, да, алло. Мене звати Каріна Бугайченко, я журналістка медіа «Слідство.Інфо». Ваш номер... Щось я вас не чую, алло, не чуть, алло. Ваш номер телефону був вказаний... Якщо вам відомі подібні історії про проблеми з похованням полеглих військових, напишіть нам на пошту. Підтримати роботу «Слідства.Інфо» ви можете на Монобазі. Мені потрібно дізнатися інформацію про те, чи перебуває тіло конкретної людини в одному з моргів. Вибачте, будь ласка. Ваш запит передано в інститут юристам. Відповідь ви отримаєте. Коли? Телефонуйте в інститут. Вони сказали, що вони не бачать мого запита. Телефонуйте завтра, будь ласка. Вони зараз просто іде реорганізація, все кинули на них, в них там повний тяжко дуже. І нам теж. Тижні у нас пішли на те, аби з'ясувати два питання. Чи похований і де військовий, який захищав Україну та загинув в полоні від катувань? В ТЦК кажуть, що відповідальна за поховання громада. В громаді, що ТЦК. Складно навіть з'ясувати, чи тіло забрали з моргу і хто забирав. В Чернігівському обласному ТЦК слідству взагалі відмовили відповіді, бо родичі загиблого не дозволили розголошувати персональні дані. Але проблема якраз у тому, що родичів Серебродольського немає. У запиті громадської організації «Слідство.Інфо» не наведено жодного обґрунтування щодо необхідності підготовки інформаційного матеріалу стосовно померлого Серебродольського В.І. У зв'язку з чим виникла нагальна потреба у розповсюдженні та хто є зацікавленою стороною або безпосереднім замовником виготовлення та висвітлення вказаної інформації стосовно померлого військовослужбовця. Крім того, окремо слід зазначити, що із запитом громадської організації «Слідство.Інфо» не надана згода родичів військовослужбовця Серебродольського В.І. на розголошення будь-якої інформації стосовно померлого. Військовий Тарас Іщик, що займається меморіальною культурою в ЗСУ, каже, проблема в законодавстві. Немає кінцевого відповідального органу, тому так і виходить, якщо захисник на щиті без рідних і заповіту, то на питання, коли, де і як його захоронять, відповіді будуть дуже і дуже розмиті. Військовослужбовець, який не порушив військової присяги, загинув під час активних бойових дій, неважливо чи в полоні, чи ні, має бути належно пошанований з усіма військовими почестями. Це задача, по суті, всієї країни. В цьому всьому процесі бракує одного відповідального органу, який буде займатися суто військовими похованнями. 152-га єгерська бригада, в лавах якої воював Володимир Серебродольський, підтвердила, що проблеми з похованням їхнього бійця справді були. Вони єдині, від кого нам вдалося з'ясувати інформацію. Так, полеглого бійця поховали. Не в селі, де він народився, не в громаді, а в районному центрі, в Прилуках. Завдяки спільним зусиллям командування 152-ї окремої єгерської бригади, оперативного командування «Північ» вдалося врегулювати одразу це питання після відмови щодо отримання попереднього дозволу на поховання на Національному військовому меморіальному кладовищі. Втім, після розголосу громада, в якій жив військовослужбовець, знову ж таки попередньо надала дозвіл на поховання за місцем реєстрації. Ніби як все заспокоїлося, але створилися такі цікаві умови, в яких знову ж таки громада не могла поховати цього військовослужбовця. Саме тоді на зустріч пішла Чернігівська міська військова адміністрація, яка в короткі строки домовилася про поховання військовослужбовця на кладовищі міста Прилуки. Ми розповіли вам цю історію, щоб повернути пам'ять про захисника Володимира Серебродольського. Без медичної допомоги після катувань він загинув в російському полоні. В ході роботи над цим матеріалом ми зіткнулись із тим, що деякі наші громадяни, попри посади, все ще не мають уявлення, що переживають військові в полоні.
полоні і на яку пошану вони заслуговують. Там ніхто не чеше свою дупу за полоненим. Ти там не людина, ти там полонений. Наш військовослужбовець, який йшов в бій під нашим шевроном, він належним чином виконував поставлені перед ним завдання. Ми говоримо не про людину, яка здалася добровільно в полон. Вона не втекла, не злякалася, там, не залишила побратимів, не підставила тих, хто був поруч, що там спричинило там тяжкі наслідки, їхню загибель чи смерть. Дуже легко формувати думку на основі якихось там чуток, емоцій чи чиїхось розповідей в громаді. Але жодна суб'єктивна думка не може бути вищою за факти, честь, оцю службу і реальні обставини, в яких опинився конкретний військовослужбовець. Війна не розділила людей на зручних і незручних. Вона показала, хто здатен виконувати свій обов'язок до кінця.